Добрий вечір, це «Тема дня» в студії Ніта Рашевська, а тема нашого ефіру – субсидії по-новому. Про зміни розрахунку субсидій дізнаємось у заступника директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Таміли Сербульової. Таміла Володимирівна, приємно бачити вас в нашій студії знову. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Якщо у вас є питання, телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки. Таміла Володимирівна, з тих пір, що ми з вами спілкувались в нашій студії, будь ласка, з травня місяця поточного року діє новий порядок призначення субсидій. Яка кількість сімей отримує субсидії і чи зменшилась їх кількість, будь ласка? Ну, якщо брати статистичні дані, то на 1 серпня 2018 року отримувачів субсидій майже 73 тисячі сімей. Якщо брати за аналогічний період попереднього року, то їх було 89 тисяч. Тобто ми бачимо, що на 16 тисяч сімей кількість отримувачів субсидій на оплату житлово-комунальних послуг, вона зменшилась. І якщо ми беремо субсидію на придбання, яка виплачується на придбання твердого палива та скрапленого газу, то на цей же період в минулому році їх отримувачів було, тобто призначено було субсидії 29,7 тисячам домогосподарств. Станом на 1 серпня 2018 року їх призначено 26,5 тисяч громадян. Але якщо тобто кількість зменшилась, так? Так, зменшилась кількість і на житлово-комунальні послуги, і на придбання твердого палива та скрапленого газу. Але якщо ми беремо суму, яка була потрачена, виплачена на житлово-комунальні послуги, то вона значно збільшилась. Якщо в минулому році за 7 місяців ми витратили 623,5 мільйона гривень, то вже на 1 серпня 2018 року ми перерахували надавачам послуг 968 мільйонів гривень. Зменшення кількості отримувачів можна пояснити більш адресним підходом при призначенні субсидії. Та з 1 травня при дії нового порядку призначення субсидій значно розширено випадки, коли субсидія не призначається. Головна підстава непризначення субсидії – це несплата єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове соціальне страхування і або якщо людина взагалі не працює. Або борги. І так, вже борги теж. Ну, борги, якщо громадяни не сплачують протягом 2 місяців, тим, кого призначена субсидія, не сплачують протягом 2 місяців загальнообов'язковий платіж, то підприємство надає органам соціального захисту населення списки таких осіб, і субсидія, ну, тимчасово припиняється для того, щоб людина або погасила борг, або реструктуризувала його і з підприємцем-надавачем послуг заключила угоду на погашення цього долгу. У нас є... Ні, дзвінка поки що немає. Ми, друзі, ми чекаємо на ваші дзвінки. 47-74-72. Це телефон прямого зв'язку і вже є дзвінок. Будь ласка, алло, ви в ефірі. Добрий вечір. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Есть вопрос. Меня зовут Дмитрий. Если в семье есть один человек, частный предприниматель, он отчитывается в налоговой инспекции, как положено, на протяжении нескольких лет. Но современная торговля сейчас, такие данные у нее, что покупательская способность населения резко упала, и человек показывает правдиво свои данные, согласно данных торговой книги, но они не превышают заработок, средний заработок или минимальную зарплату. А считается, что получен доход 5 тысяч. Полнейшее расхождение между данными в налоговой и данными закона, который придуман, непонятно, это противозакон. Люди отчитываются в налоговой, имеют низкий доход и даже лишаются субсидий. Это несправедливо. Ответьте, пожалуйста.
Ну, в данном случае, если это предприниматель, он на єдиному податку? Ні, вже немає зв'язку. Ну, в даному випадку, в будь-якому випадку, якщо у чоловіка не платиться, тобто він не отримує, не відчисляє за мінімальної заробітної плати, то єдиний соціальний внесок буде менше і субсидія не буде нарахована. Тобто в даному випадку субсидія нарахована не буде. У нас знову дзвінок. Алло, ви в ефірі, добрий вечір. Алло. Я знаю ще вашу програму. Я оплатив за газ май, июнь і август. Июль я пропустив. Потім пішов в ЖЕК. Вони мені сказали, оплатіть повністю за по новій за ці всі 4 місяці і плюс сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь. Но у нас 4 сентября отключали газ. А я уплатил за всю сумму полностью за год 167 гривен с копейками. Будь ласка, и ваше питание. Почему я должен был платить за те месяца и Я вам задам вопрос. У вас индивидуальное отопление? Нет, у нас общее. Централизованное, да? Да. В лесках, на бутонах. Бывшее общежитие заморского завода. Ну, в данном случае мы говорим за сентябрь, октябрь, ноябрь прошлого года, да? Да. Ну, дело в том, что там я платил май, июнь, август за тот год. Но мне сказали по новой оплатить все эти месяца. И плюс сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, то, что не было у нас газа. Он у нас был отключен. Ну, в данном случае вы можете оставить свои контактные данные в студии, потому что вопрос такой, в данном случае, если да, заставляют вас платить, это заставляет предприятие газовое платить. Поэтому здесь нужно разбираться в данном случае. Поэтому оставьте свои контактные данные, и после эфира я с вами свяжусь. Тобто розбиратись особливо да, з людиною. Таміла Володимирівна, будь ласка, літо вже добігає кінця, наближається опалювальний сезон. Чи скасовано урядом призначення субсидій на наступний період без звернення до органів соціального захисту населення? Ні, в даному випадку цей пункт не скасований. Отримувачі субсидій, які отримували субсидію влітку, вони будуть автоматично розраховані і на опалювальний період. Але є категорії громадян, яким слід подавати заяву при початку опалювального періоду. Так як із 1 травня громадяни подавали деяким категоріям громадян, взагалі тим, яким було призначено субсидію за рішенням комісії, тобто в індивідуальних, так скажемо, випадках. Вони звертались, надавали для призначення субсидій заяву і декларацію. Також необхідно буде і на початку опалювального сезону деяким категоріям громадян, а це ми кажемо про внутрішньопереміщених осіб, про осіб, які орендують житло, і про ті сім'ї, у яких фактична кількість проживаючих менша, ніж кількість зареєстрованих. Таким громадянам необхідно буде при початку опалювального сезону теж звернутися до органів соціального захисту населення для того, щоб надати заяву та декларацію. А, будь ласка, Таміла Володимирівна, в яких випадках субсидії не призначаються? Але перш ніж ми будемо відповідати, у нас є дзвінок, давайте послухаємо. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий день. Добрий вечір. Я получаю субсидію вже багато років і живу в Заводському районі.
ну вот в данный период мне до сих пор еще не посчитали субсидию. Откладывают уже несколько раз, причину не объясняют. Я проживаю сама с внучкой. Внучка учится на дневном отделении в пединституте. И я пенсионер. Вот объясните, какие могут быть причины задержки перерасчета? Вы писали заявление с мая месяца повторно или вам должны были автоматически назначить? Я так понимаю, автоматически, потому что есть номер дела моего. Ну, в данном случае тоже рекомендую оставить свои контактные данные, потому что здесь нужно уточнять, почему до сих пор вы не получили еще уведомление о назначении субсидии. Если у вас назначение не по комиссии, назначение автоматическое, оно уже прошло, поэтому нужно узнавать по поводу, почему вы не получили еще уведомление. Так, будь ласка, залиште свої реквізити і вам зателефонують особисто. Томіла Володимирівна, тобто в яких випадках субсидія взагалі не призначається? Ну, не призначається з травня місяця субсидія, якщо квартира має площу понад 120 квадратних метрів. Що стосується будинків, це понад 200 квадратних метрів. У цих випадках субсидія взагалі не призначається. Також, як я казала, дохід менший або взагалі відсутній, менший, ніж мінімальна заробітна плата або взагалі відсутній. Також це несплата єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове соціальне страхування. І якщо є придбання або спадщина, яка перевищує 50 тисяч гривень. Тоді субсидія не призначається в таких випадках, які ви зараз перерахували. А якщо особа, яка звернулася за призначенням субсидії, має у своєму володінні дві квартири, та сума площі квартир перевищує 120 квадратних метрів, чи має право у такому випадку родина на призначення субсидії? Але у нас є дзвінок, давайте послухаємо. Алло, добрий вечір. Здравствуйте. Добрий вечір. Я із Заводського району. Я живу одна. И субсидии получала, как обычно, сказали, что автоматически их перерасчитают. Но я сегодня была в отделе субсидий, мне еще субсидии до сих пор не пересчитаны. Вам сказали, что она не пересчитана? Да, еще не пересчитана. А почему, не знаю, я одна пенсионерка. Мне никто никогда не был прописан, и я... Не, ну в данном случае вы действительно идете на автоматический перерасчет, у вас одна пенсия. Ну, автоматического-то нет до сих пор. Ну, то же самое. Могу рекомендовать только оставить свои контактные данные, чтобы уточнять именно по вам, почему не назначена субсидия. А взагалі субсидія перераховується в автоматичному режимі, так? Так, робляться запити до пенсійного фонду, до державної служби, фіскальної служби про доходи. І взагалі воно приходить в автоматичному режимі, підтягується для призначення субсидії до програми житлові субсидії і автоматично перераховується. Втім, це вже не одне звернення, що не перерахувалося автоматично. То будемо з'ясовувати, тому що є пенсіонери, які працюють. Тобто є признак працевлаштування, але немає доходів. Тому в даному випадку теж необхідно з'ясовувати ситуацію, чому автоматично не була перерахована субсидія. Взагалі на сьогоднішній день по області всі особові справи, які підлягали автоматичному перерахунку, вони вже перераховані. В автоматичному? В автоматичному. Може бути вона перерахована та призначена в розмірі нуль, тому що це на неопалювальний період, влітку субсидія може бути нульова. Ну, в даному випадку необхідно все ж таки з'ясовуватися. Все ж таки зібратися, да. Коли починається опалювальний сезон, тоді вже йде там, інша справа. Томіла Володимирівна, у нас знову дзвінок, звернення. Будь ласка, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу задати вопрос. Хорошо, от мені літньою субсидії не начислили. Я прийшов, вони сказали, треба писати заявлення. Ми проживаємо з жінкою вдвоєм. А прописано у нас 5 человек. Они не проживают у меня.
На летний, ладно, я его пропустил. А на зимний что делать? Туда надо заполнить, заявление написать, заполнить новую анкету. Получается, зятя ввести, невестку ввести. Так они ж вообще у меня не прописаны. Как это может я их вводить в эту анкету? Ну, это не анкета, это вы заполняете декларацию о доходах. То есть вы должны включить всех зарегистрированных, кто у вас зарегистрирован на площади, и они должны, ну, как бы должны быть подтянуты все доходы, которые они получают. В данном случае я вам рекомендую, ну, лето как лето, а на зиму, когда уже подключается такая услуга, как отопление, я вам рекомендую обратиться на комиссию. Не, ну хорошо, а если вот зачем зятя вводить в эту в анкету? Он же не прописан у меня, не проживают они. У вас прописана дочка, и с 1 мая берутся все члены семьи. Если прописана дочка, то автоматически будет взят и ее муж. И ее дети теж? До 18 лет. Тобто це... Ну, а если сын прописан, а невестка не прописана, они не живут вообще у меня в квартире, что делать тогда? То же самое, невесткины доходы тоже будут браться. Ми ж сьогодні і говоримо про субсидію по-новому, і саме Таміла Володимирівна Сербольова в нашій студії, щоб роз'яснювати, що таке субсидія по-новому. Тобто декларацію заповнюють і заносять. В даному випадку, я так розумію, що було призначено по комісії, ну, в даному випадку, тому що люди зареєстровані, але не проживають. З 1 травня необхідно було по-новому подати заяву і декларацію. І в даному випадку будуть враховані всі члени сім'ї. Таміла Володимирівна, ми зупинились на питанні, коли у своєму володінні мають дві квартири, сума площі квартир перевищує 120 квадратних метрів. Але у нас знову дзвінок, давайте все ж таки надамо йому перевагу нашим глядачам. Будь ласка, ви в ефірі, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Можна вопрос? Будь ласка. Я живу одна тоже, я по поводу автоматической субсидии, но у меня была задолженность по газу на 1 мая. Но я ее погасила в июне. Вот я звонила, мне сказали, надо обязательно принести квитанцию по погашению долга. Это правомерно или нет? Или можно как-то по-другому это решить? Компьютеры есть для этого? В данном случае, я как бы в начале программы говорила о том, что... Если вы не платите, ну, тем, кому назначена субсидия, не платят 2 месяца подряд, предприятие предоставляет списки органам социальной защиты населения, потому что социальная защита, она не видит, кто платит, кто не платит. Мы назначили субсидию и отдали списки на предприятие, которое предоставляет эти услуги. Если вы не платили, это предприятие показывает нам список людей, которые не платят, получая субсидию, не платят за услуги, допустим, газа. И в данном случае мы по этим спискам, мы должны отработать эти списки и приостановить субсидию. Для того, чтобы ее возобновить, нам необходимо подтверждение. Это или справка самого предприятия, что долг погашен, или приносится квитанция о том, что человек погасил этот долг. И субсидия будет автоматически разблокирована. Таміла Володимирівна, все ж таки повертаємося до цього питання про дві квартири. Чи має право в такому випадку родина на призначення субсидій, якщо володіє двома квартирами? Так, вона має право на призначення субсидій, тому що в даному випадку на загальних підставах, тому що площа квартири буде взагалі менша, ніж 120 квадратних метрів, а якщо це дві квартири, ну, на сьогоднішній день ці... Це знято і субсидію буде призначено на загальних підставах. На загальних підставах. Як визначити склад родини для призначення субсидії? Зараз було питання, так, але давайте щоб повторимо, щоб наші глядачі ще раз почули. Тобто всі доходи всіх членів. Так, з 1 травня субсидія призначається на всіх зареєстрованих, тобто не фактично проживаючих, а на всіх зареєстрованих у житловому приміщенні осіб.
але до сукупного доходу враховуються доходи і членів сім'ї, які не зареєстровані. Тобто, якщо зареєстрований чоловік, а дружина зареєстрована за іншою адресою, то при призначенні субсидії чоловіку будуть братись доходи жінки. Так і в іншому випадку. Це взагалі не має значення, зареєстровані. Це одна сім'я, і будуть взяти доходи чоловіка, жінки і дітей до 18 років. А як, якщо будь-хто зі складу родини не працює, можливо призначення субсидії як виняток? Так, призначення субсидії можливо у містах обласного значення. В даному випадку для призначення субсидії необхідно необхідна заява чи звернення в тому, що родина знаходиться у складних життєвих обставинах, які викликані тривалою хворобою. Це підтверджується довідкою лікарської комісії. І на момент призначення субсидії родина сплачує єдиний соціальний внесок. У нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Ага. Я хочу задати вопрос. Можна, да, задавати? Будь ласка. Ага. Я получаю субсидію давно, но вот что-то вот с мая месяца вот почему-то нету субсидии. Вот я у меня по ЖЭКу я плачу сколько могу там за минусом последнего месяца субсидий, да? Я плачу часть, а больше я не могу платить, а у меня получается растет долг по ЖЭКу. Вот. А я мне должно, я живу одна. Я никуда не езжу, никуда не могу, даже дома еле передвигаюсь, живу одна. Вот. Я туда не могу не доехать, нигде ничего. И почему нету до сих пор субсидии? Я звонила туда как-то. Мне сказали, что ну что-то выяснится аж ну уже даже, по-моему, ну, на следующий месяц получается. Я не знаю, почему нет. Я так думаю, может, как и в прошлом году было, там не было программы обеспечения, все. Я же жду-жду и нету. Почему, я не знаю. Ну, в данном случае я тоже рекомендую оставить свои координаты, потому что здесь индивидуальный подход, я должна узнать конкретно, что по данному лицевому счету. Но программное сопровождение для перерасчета с мая месяца все управления социальной защиты получили в конце мая. И, как я говорила, уже если это автоматический перерасчет, если у вас не было назначения по комиссии, то в данном случае надо индивидуально выяснять, почему до сих пор не назначена субсидия. Будь ласка, залиште свої реквізити і з вами обов'язково зв'яжуться. Таміла Володимирівна, раніше субсидія пенсіонерам призначалась на збільшену норму. Чи збереглась ця норма і зараз? Так, на сьогоднішній день вона збережена. Можливо, призначення по комісії на збільшену норму, але ця збільшена норма буде на 30%. Тобто, якщо, ну, скажімо так, загальна площа квартири 85 квадратних метрів, а соціальний норматив, ну, візьмемо це, якщо це одна особа проживає, 1365 і 35-20 на сім'ю, десь буде 48-87, то ми можемо призначити не на всю площу 85 квадратних метрів, а на оцю площу соціальний норматив 48-87 плюс 30%. Це десь буде, ну, 65 квадратних метрів. А у минулому опалювальному періоді громадяни, які отримували субсидію, повинні були оплачувати вартість фактично за фактично спожитої послуги з урахуванням призначення субсидії. Чи збереглась ця норма сьогодні? Ні, починаючи з травня місяця, громадяни, яким призначено субсидію, повинні сплачувати обов'язковий відсоток платежу. Тобто в їх розрахункових платіжках є обов'язковий відсоток
платежу, і громадяни повинні сплачувати з 1 травня цей обов'язковий відсоток, незалежно від того, якщо на особовому рахунку буде обліковуватись навіть переплата. Таміла Володимирівна, ми не встигаємо переглянути всі питання, що запланували, адже у нас залишається лише хвилина. Втім, на що треба звернути увагу нашим людям, щоб і отримувати субсидію, адже субсидія по-новому, будь ласка, дуже коротко. Ну, в даному випадку багато питань надсилаються до органів соціального захисту по монетизації субсидій. Вона теж буде проходити, як і в минулому році. І на сьогоднішній день вже монетизації у нас підлягають 20,5 тисяч сімей. Вже звернулись понад 11 тисяч сімей. Тому я закликаю, щоб люди приходили до органів соціального захисту населення для того, щоб написати заяву на отримання монетизації. Тому що якщо термін сплине і ми не отримаємо цих заяв, то люди втрачають монетизацію, потім йдуть скарги. Ну що ж, Таміла Володимирівна, сподіваємося на нові зустрічі з вами, а зараз час наш вже добігає кінця. У нас в студії була заступниця директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Таміла Сірбульова. І сьогодні ми обговорювали субсидії по-новому. На все добре.